Як суші ще 17 сотень років не були придатною їжею навіть для самих японців, нині здобули любов та шану майже кожної людини на світі. Конічіва, друзі, тобто привіт! Мене звати Катруся Палій, і сьогодні я вам розповім усе про таку цікаву та смачну страву. Так, вам не почулося. Суші пройшли довгий шлях, аби сподобатися, бодай, народові, що їх вигадав. Адже перші варіації цієї страви почали готувати ще на початку нашої ери. А робили це тоді, не дуже. У ті часи в південно-східній частині Азії рибу намагалися маринувати за допомогою рису. Морепродукти засипали сіллю та кашею, а потім щільно здавлювали, аби то почало діяти. Століття винайшли рисовий оцет. Щось вони так сказали? Ти. Катя, усе змінилось. Мінус такого маринування є те, що рис після таких дій не був придатним до споживання. Усе змінилось, коли в 17 столітті винайшли рисовий оцет. Приблизно тоді з'явилися нігірі. А коли з'явилися листові роли, то японці вигадали інші варіації страви. Наприклад, світ тоді побачили маки та фотомаки, що є рулетиками з рису та морепродуктів. Їхня особливість полягає у тому, що після загортання вгорі залишаються водорості і виглядається дуже смачно. Є урамаки. Це... Що я не так сказала? Катя! Катрусь! Однак нині найпопулярнішими ролами є урамаки. Це роли, у яких зверху не норі, а рис. Ще однією візитівкою світу суші є Філадельфія. У начинці є м'який сир, який дав страві назву. До речі, найчастіше в справжніх фанатів суші васабі навіть немає на столах. Ним змащують рибу, як це й належить робити, а саме перед приготуванням страви. У Японії до суші подають лише імбир. Його їдять перед кожною новою порцією, аби оновити рецептори та підготувати їх до смаку іншої риби. А ви знали, що найдорожчі суші в світі роблять у Мілані? Вони коштують понад 100 тисяч гривень, а їх прикрашають африканськими алмазами. До речі, ножі для суші є нащадки самурайських мечів, і за ними треба доглядати щодня, тобто точити. Виявляється, увесь світ щодня робить фатальну помилку. Ми неправильно вимовляємо назву цієї чудової страви. Адже японці називають її сусі, а не суші. Їм таке перекручування не дуже подобається. Але що зробиш? Увесь світ не перевчиш. І наостанок, суші потрібно їсти одразу, адже вони мають свіжу рибу, а її не можна зберігати понад 4 години, а ще вони дуже смачні. А на сьогодні це все. З вами була Катруся Палій. До нових зустрічей, па-па!